Борис Джонсон очолив британський уряд у 2019 році. Його попередниця Тереза Мей пішла у відставку після того, як не змогла домовитись з парламентом про Брекзит, вихід Великої Британії з Євросоюзу. Джонсону вдалося довести до кінця розпочату справу. І вже в 2020 році Сполучене Королівство залишило ЄС. Цей крок аналітики називають одним з найбільших досягнень британського прем'єр-міністра. Ми покидаємо Європейський Союз. Для багатьох людей це дивовижна мить надії. Мить, яка, як вони думали, ніколи не настане. Це мить, коли світає і відкривається завіса нової дії нашої великої національної драми. Та пандемія COVID-19 затьмарила цю ейфорію і стала справжнім випробуванням для всього світу. Тоді Джонсон запровадив у Британії один з найсуворіших у Європі локдаунів. Не забув і про проблеми бізнесу. Його голосив значний пакет субсидій і пільг приватним підприємцям. Як результат, пандемія ковіду не призвела до значного падіння рівня життя британців і зростання безробіття. Крім того, Британія стала першою країною, де почалася масова вакцинація. Сам Джонсон щепився на відео та закликав британців наслідувати його приклад. Нині в Україні понад 70% вакцинованих від коронавірусу. Однак часи пандемії у Джонсона не минули без скандалів. Так званий Патігейт і став початком кінця, однією з причин відставки прем'єра. Як виявилось, під час посиленого локдауну на Даунінг-стріт міністри та глава уряду збиралися на гучні святкування. І це попри те, що на той момент були заборонені зустрічі навіть просто неба. Спочатку Джонсон намагався виправдати себе, називаючи святкування робочими нарадами. Однак усе ж попросив вибачення і сплатив штраф. Згодом через цей скандал парламент спробував винести прем'єр-міністру вотум недовіри. Однак більшість парламентарів проголосували за те, щоб залишити Джонсона на посаді. Я хочу попросити вибачення. Я знаю, що мільйони людей по всій країні пішли на надзвичайні жертви за останні 18 місяців. І хоча я не можу передбачити висновків поточного розслідування, я дізнався достатньо, щоб упевнитися, є речі, які ми просто не зробили правильно. І я повинен узяти на себе відповідальність. А вже згодом після скандалу Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Джонсон не лишився осторонь і в перші години вторгнення зателефонував Зеленському з пропозицією допомоги. Так Британія стала одним з найбільших союзників України, надаючи військову, фінансову, гуманітарну та дипломатичну підтримки. В останньому Джонсон – неодмінний лідер. Він ніколи не хотів зберегти обличчя Путіну та не закликав Київ сідати за стіл переговорів з агресором. Зовсім навпаки, постійно наголошував на тому, що Росія – це небезпека для всього світу. Тож кожна країна має зробити внесок у перемогу України. А якщо й вести перемови з Кремлем, то лише на умовах українського народу. Немає сенсу агітувати за неміцний план для переговорів із тими, хто просто у цьому не зацікавлений. Ви не можете проводити перемови з ведмедем, коли той їсть вашу ногу. І не можете домовлятися з вуличним злодієм, який прикував вас до підлоги. І, до речі, ми не повинні турбуватися про приниження Путіна. Як не повинні хвилюватися про приниження ведмедя або вуличного злодія. Все, що має значення, то це відновлення і збереження суверенної цілісності України. Від початку повномасштабного російського вторгнення Джонсон відвідував Україну тричі – у квітні, червні та на День Незалежності, попри загрозу російських обстрілів. І щоразу привозив із собою не тільки слова підтримки, а й допомогу для боротьби проти російських загарбників. Така палка підтримка зробила Джонсона героєм в очах українців. У народі прем'єру дали українізоване прізвисько – Джонсонюк. На честь британського політика назвали круасан в одному з київських кафе. А ще присвятили патріотичну пісню з його відомою фразою. And everybody. Slava Ukraini. Джонсона немає сумнівів. Україна точно переможе у цій війні, адже відстоює демократичні цінності цивілізованого світу. І Британія зробить усе, щоб допомогти їй у цьому. Я жодної секунди не сумнівався, що Україна переможе у цій боротьбі, бо жодна сила на землі не зможе подолати патріотизму 44 мільйонів українців. Одного разу Україна пройде через це випробування і здобуде перемогу. І коли ця мить настане, а вона настане, ми у Великій Британії ще більше пишатимемося тим, що є друзями України. У відставку прем'єр-міністр Великої Британії подав на початку липня після низки скандалів в уряді та лавах консервативної партії. На посаді пробув майже 3 роки. Каже, пишається своєю роботою і переконаний, що виконав свою місію на посту прем'єр-міністра.
Останні кілька років були найбільш привілеєм мого життя, і це правда, що я допоміг Торі здобути наймасштабнішу більшість в парламенті за 40 років і зробити величезну перебудову в політиці Великої Британії. Ми допомогли, я допоміг провести цю країну через пандемію і допомогли врятувати іншу країну від варварства. Чесно кажучи, цього достатньо, щоб іти далі. Місія здебільшого виконана. Я хочу подякувати вам, пане спікер. Хочу подякувати всьому чудовому персоналу Палати громад, усім моїм друзям і колегам. Я хочу подякувати моєму шановному другу з опозиції і всім тут присутнім. Hasta la vista, baby. Thank you. Ольга Ковальчук, 5 канал.